Україну засипає снігом. В Одесі хорделити почало ще від учора. У місто заборонили в'їжджати фурам, зачинили школи та дитсадки, скасували авіарейси. А ближче до вечора негода дісталася і Дніпра. Потужний вітер зірвав дах із зупинки. На Львівщині синоптики найближчими днями обіцяють до 30 морозом. Засніжило і Київщину. У столиці комунальники всю ніч боролися із заметами на дорогах. Основні магістралі почистили, але їх знову засипає снігом. В'їзд вантажівок у Київ заборонили. Особливо, на що б я хотів звернути увагу, вже зараз треба передбачити можливість передислокації техніки з інших регіонів, де не прогнозується ускладнення погодних умов, у ті регіони, де можуть виникнути ускладнення. Як це було в Черкаській області на автодорозі Київ-Одеса.